Ladies and gentlemen, from the MGM National Harbor, Oxon Hill, Maryland, this is the main event, and it's all brought to you by Boxing Hall of Fame promoter Mr. Bob Arum, along with Peltz Boxing Promotions. This is for 12 rounds of boxing for the WBO Featherweight Super Featherweight Championship of the World. Sponsored by Kidder Sports, Tecate, Born Bold, and the MGM National Harbor. Sanctioned by the Maryland State Athletic Commission, Chairman Arne Danziger, Executive Director Patrick Pinella, and the World Boxing Organization, President and Supervisor at ringside for this bout, Francisco Paco Barcarcel. The three judges scoring from ringside, John Gradowski, Ron McNair, and Paul Wallace. And when the bell rings, your referee in charge of the action, двое з Мерілен, так третій у ринзі. And now the officials are ready. Також на ваших екранах. And they are ready. Boxing fans, are you ready? For the thousands in attendance and the millions watching around the world, ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Візитівка Майкла Баффера, Ноє буде представленням, ще раз нагадаємо, претендента Джейсона Сосе. 20 victories, including 15 wins by knockout, with only one defeat and four close ones resulting in draw. From Camden, New Jersey, USA, 20 поєдинків, одна поразка. І одна нічия, так? Перемог, одна поразка. І одна нічия. Тобто в ринзі бачив усе. And across the ring, fighting out of the red corner, wearing black with green, officially weighing in at 129 pounds. He's recognized as the greatest amateur fighter in boxing history, winning 396 fights with only one defeat, while capturing two World Championships and two Olympic gold medals. Now, as a professional, with a record of 7 victories, 5 wins by KO, only one split decision loss, he's already captured 2 world titles. Дамі господа, Ода Керман, Україна, the 2-time world champion, the reigning, defending WBO super featherweight champion of the world, Василь Хай-Тек Ломаченко. Василь Ломаченко, Акерман, Білгород-Дністровський, Одеська область, Україна. Так, і все це може повторити не лише український коментатор, а вже й Майкл Баффер. Так, Баффер добре вивчив інформацію про Василя Ломаченка, і будемо сподіватися, що ще довгий час він це повторюватиме. На футболці Василя Ломаченка був зображений його друг, наскільки я пам'ятаю, кікбоксер, якого було вбито в Одесі. І останні приготування перед боєм. Так, з батьком Расабнер, я так розумію, буде працювати, так, катманом. В даному випадку катманом, так, ну а головним наставником залишається Василя Ломаченка Анатолій Ломаченко. Якого вже і у Сполучених Штатах називають Анатолій Папаченко. Ну що ж, останній Ніколас Уолтерс протримався, ну будемо казати, так, перемога була у Василя у 7-му раунді. У раунді, у якому лише увімкнувся Василь Ломаченко. І так, якщо подивитися прізвище ось разом із Джейсоном Сосою, то у Василя Ломаченко найцікавіші ось ці прізвища і найважчі поєдинки. Роман Мартінес, Ніколас Уолтерс і Джейсон Соса. Боксер минулого року Василь Ломаченко, його батько. Тренер року, його менеджер Егіс Клімас, менеджер року. Ну, команда виграла все. Ломаченко, Ломаченко, лунає, майже співають у залі. Ну, кожен поєдинок Василя Ломаченка – це як пісня. Так, соліст на ваших екранах спиною до нас.
само його екіпірування сьогодні пов'язане із матрицею. Все ж таки, все ж щось є. Василь і на це натякає. Готувався у Сполучених Штатах, але, як завжди, розпочав свою підготовку у Білгород-Дністровському, рідному, своєму залі. Все йде за планом, все, як завжди, у Василя Ломаченка. Ну, єдине, що були у нього там спаринг-партнери із UFC. І пропонував, відверто пропонував Василь Ломаченко, ну, так, не те, щоб допомогти Конору Макгрегору, так, але спаринг. Поки так. Що, наскільки я знаю, залишився це без відповіді з боку ірландців. Мені здається, на даному етапі Макгрегору краще проти Мейвезера боксувати, ніж проти Ломаченка. Ломаченка зараз так дуже вивірено відпрацьовує і чітко. Так, як на мене, Макгрегору взагалі не варто боксувати. Ну, побачимо. Врешті-решт, хлопець з характером. Це може бути, прихильників у нього вдосталь, і мотивація в нього шалена. Ну, у нас сьогодні зустрічаються, як для мене, дві швидкості. Ломаченко і Соса. Хто буде швидшим? І зараз для мене головне запитання, коли розігріється Василь Ломаченко? Тому що в поєдинку проти Уолтерса це було не одразу, готував тісто, як сказав Василь Ломаченко, перед тим, як запікати. Тут іде вперед Джейсон Сос або у кутку, виганяє його звідти Василь Ломаченко. Та й сам Соса не хотів там затримуватись. Соса поки що не влучив жодного разу Василя Ломаченка. Натомість українець вже кілька разів відмітився і показав, хто тут є чемпіоном. Ну і це лише початок. Музика з Рокі. Але захист Василя Ломаченка набагато кращий. Ми можемо його контролювати передньою рукою, правильно? Смотри, він тебе чекає. Тому його атака одиночна. Ти починаєш щось робити, він бросає, то постарайся перехватувати його атаку. Перехоплення атаки, я так розумію, і контратака. Рауль Рівас, тренер, головний тренер Джейсона Соси. Саме так. Саме той Рівас, який казав, що знає слабкі місця Ломаченка, поки що не продемонстрував Джейсон Соси ці слабкі місця. Так, може, тільки тренер знає? Ну, Соса дійсно готовий вибухнути на зустріч, заряджений на роботу, ну, умовно кажучи, другим номером. Ну, віддає Василь Ломаченко без проблем центр ринга, він своє ще забере. Також на відході працює Василь Ломаченко, тікає з прямолінійного, так, атак. Джейсона Соси просить рефері слідкувати за головою Джейсона Соси. Не те, що не увімкнув своїх максимальних швидкостей зараз Василь Ломаченко, це поки що взагалі, ну, я не прогріває знаю. Двигун. Прогріває двигун, мабуть, так. Ця напруга неабияка. Знову пробиває нижче. Так, низькувато б'є Соса. Так, пробиває у ногу. Таких ударів більше 20 було від Орландо Солідо. Цього не бачив рефері. Ну, якщо це секрет Соси, то я думаю, що далеко тут не заїдеш на таких секретах. Наразі Ломаченко контролює ситуацію рингу. І займає центр рингу, був потиснутий до канатів Джейсон Соса. Ломаченко б'є куди хоче і як хоче на даний момент. І не демонструє швидкості ніякої Джейсон Соса. Чи ти також вважаєш, що це все, ну, все на фоні Василя Ломаченка? Все у порівнянні пізнається, саме так. USA, USA, є прихильники у Джейсона Соса в залі, зрозуміло.
зважаючи на те, де проходить поєдинок. Так, хоча дуже сподіваюся, що почуємо ми і українську половину зали. Нагадаю, 3,5 тисячі вміщує нова зала, яка сьогодні вперше приймає поєдинки. Боксерські MGM National Harbor. Наприклад, наступний боксерський поєдинок буде у травні, буде боксувати добре знайомий Василя Ломаченко, Гаррі Рассел молодший. Швидко скорочує дистанцію Василь Ломаченко. Зліва там був хороший удар. І зараз серія, від якої Соса рятується вздовж канатів, вислизаючи, але ненадовго. Так, кладається лівою рукою, але утор суперника Василь Ломаченко трошечки увімкнув швидкість і вже позаду Джейсон Соса. Як кажуть у футболі, вже читає номер на спині. Даний момент без варіантів. Mexico defends its title against the dangerous Miguel Mariaga. Mexico's El Sudo Ramirez defends the World Super Middleweight Championship. Also in action, Mexican-American Jesse Magdaleno defends the World Super Bantamweight Championship. And in a special feature, U.S. Olympian Shakur Stevenson makes his pro debut. Don't miss this huge championship triple header. See it live. Ну, от нам анонсують поєдинки майбутні, серед яких чемпіонський бій, в якому участь буде брати і українець Макс Бурсак. Так, класний шанс у Макса Бурсака. Ну, тут попередній раунд. І ось те, що не сподобалось Василю, і він тут повністю правий. Навіть не зовсім по нозі, я би сказав так. Прийшовся цей удар. Добре, що там без прикрих наслідків. Так, от те, чого не було у поєдинку із Селідо, ось того досвіду, що можна повернутися, так, і звернути увагу на це рефері. Василь Ломаченко сприймав ці удари, хоча і не намагався брудно відповідати. А на це слід звертати увагу. Ну, це вже інший Ломаченко, ніж був у поєдинку із Селідо, ось чисто через ось цей досвід. Як рухається Ломаченко? Я б навіть сказав, вишукано. Пересувається по рингу український боксер. Жодного зайвого руху. Так, ну, одним з головних чинників у боксі є ось розуміння між тренером і боксером. Так, ну, мені інколи здається, що там Анатолій Миколайович, знаєш, із джойстиком десь сидить і просто керує. Відсилає якісь імпульси. Так, ну, це справді дуже важливо. Ось те, що є у сина і батько, і яке перейшло у довіру між тренером і боксером. З голови на тулуб переводить свої атаки Василь Ломаченко. Не читає цього, абсолютно не бачить Соса, або боїться просто таке опускати лікті. І ось якраз ви чуєте українську половину зали. В'яжуть і тримають навіть за руки Джейсон Сосу, знову рефері. Не позаздрить Джейсону насправді, тому що, ну, от уявіть собі, що відчуває боксер, який вже третій раунд іде, а він нічого не може зробити, не може влучити навіть акцентовано жодного разу, навіть не акцентовано кудись, окрім захисту Ломаченко, коли Ломаченко дозволяє це зробити. Так, але знову ж таки, більшість цих всіх ударів у повітря, знову ж таки, пересування, тому що навіть за спину встигає заступати Ломаченко. Ну, Сосі треба було, мабуть, все ж таки передивитися усі частини матриці. Перед тим, як потрапити у матрицю, яка складається з 4 кутів ринга, тут же бокс, який пропонує Василь Ломаченко. І ще раз зазначу, третій раунд Василь лише розігрівається. І Джейсон Соса так не зупиняється ані на секунду, намагається цією кількістю брати Василя Ломаченка, наскільки вистачить Ель Каніто, як називають, Сосу. Тому що він поки що не відчув і не побачив, що таке український хай-тек. Я думаю, що він прекрасно починає усвідомлювати, з ким зустрівся у рингу, тому що, знову ж таки, Соси поки що
Немає, немає. Є тільки Василь Ломаченко і є лише те, що, власне, робить він і те, що він дозволяє робити своєму супернику. І це не перебільшення. В принципі, те, що розуміли і попередні суперники Ломаченка, що якщо Ломаченко боксує в стилі хай-тек, суперник змушений боксувати в стилі хай-так або хоч би як. Хоч би як, напевно, так. Так, ну і дуже багато вже людей у кутку соси, хто підказує, так? Ну, збоку воно, звісно ж, видніше, але у соси там невеличка гематома над лівою бровою, наскільки я розумію. Якісь сліди свої Ломаченко вже залишив на обличчі суперника. Так, запливає око, здається, потрошечку. Там влучив Василь Ломаченко, знову тримає Джейсон Соса і пробиває. Пробиває, але пробиває знову ж таки в захист українця, вчасно передпліччя виставляє Ломаченко. Захищаючи печінку свою від ударів пуерториканця. Тут лівою, точніше навпаки правою влучає Джейсон Соса. Тут вже тікає Василь Ломаченко, і на даний момент важко сказати, чий центр ринга, хоча на даний момент це не так же і важливо. Від захисту працює Василь Ломаченко, таке враження дає виговоритись Джейсону. Дуже чітко провалює Ломаченко Сосу і відповідає подекуди, знову ж таки, дуже... His left eye is starting to swell. And Max, let me tell you, that came from jabs early in the round. From the beginning to the fight, Lomachenko comes out and throws straight lefts and straight rights that really, really put a damage on Sosa's eye. And so Harold brought up how Sosa's only chance is to nail Lomachenko. And if it sounds like, well, yeah, no kidding, that could happen to anyone. It's specific to Lomachenko because you're not going to hit him with two in a row. No. The truly great defensive fighters, anyone can get hit. But Lomachenko, if you hit him, it's with one shot. You ain't going to hit him with a follow-up. So you better make that one shot count. And he's working the body. Lomachenko is working the body right now. And it's just really now target practice. And you know what? He's breaking the will of Sosa. You can see that he's starting to feel the pain of every punch that's being thrown from Lomachenko. If you watch boxing long enough, you gradually come to the realization power is glamorous and power is impressive. But accuracy is way more important. If you land the punch right on the guy's nose or right on the chin over and over, he's going to go away, regardless of how hard a hitter you are. Accuracy is beautiful because it's coming in rapid fire, and Lomachenko is constantly moving left, right. Шалена швидкість рук Ломаченка облетіла вже увесь інтернет, увесь світ. Розвертає суперника. Одним кроком обійшов суперника Василь Ломаченко і двійкою нагодував Сосу. Неймовірно рухається Ломаченко. Швидкий, і ця швидкість, ну, ледве помітна. Out of position, and then you realize he went to exactly where he wanted to go. He just hit Sosa with a straight left hand that's stunning for a split second, and that's the punch I think he's going to continue to try to slip in there when Sosa comes forward. Typical Lomachenko fight, increasingly one-sided through the first four rounds. Jason Sosa looking to land something big and seeming sometimes to come close. But all in all, Lomachenko landing many more punches. April 24, we'll kick off the countdown to the May 6 super fight between Canelo Alves. Так, і думаю, ви всі бачите, всі відчуваєте, що дійсно з кожним раундом важче і важче. Джейсону Елька Ніто не може продемонструвати свою швидкість, яку вдало демонстрував проти Стефана Сміта, проти Хав'єра Фортуни. Навіть у деяких раундах проти Ніколаса Уолтерса. Ну, проти Фортуни ще й волю до перемоги Соса продемонстрував. Знову ж таки, поки що у нього тут сьогодні такої нагоди не було. Ну і швидше за все не буде. Око тим часом ліве запливає. І
І не поспішає вже Джейсон Соса із гонгом так виходити на цей раунд. Васил Ломаченко його зачекався вже у центрі ринга. П'ятий раунд розпочинається. Дуже швидко йде поєдинок, але дуже довго він йде для... Соса вперше влучив зліва, там не сильний був удар, але все-таки, ну, якийсь мінімальний успіх є. І з перших секунд пропонує темп Василь Ломаченко. Можливо, якраз це і означає, що двигун прогріто. Цікаво, пробуває Василь Ломаченко і потім зміщується в бік. Причому так стрімко, що залишає після себе якусь порожнечу, перед якою безпорадний Соса не знає, що робити і куди прикладати свої зусилля. Так, єдине, що пробиває у те місце, де секунду назад був Василь Ломаченко. Двійка від Хайтека, знову тулуб голова. Притримує руку Василя Ломаченка Соса. І двічі влучає Ломаченко. Ломаченко за це одразу ж мститься, відповідаючи на брудний бокс своїм чистим боксом. Абсолютним, я б навіть сказав так би, боксом. І абсолютно чистими влучаннями і суперкомбінаціями, супершвидкими комбінаціями відповідає Василь Ломаченко. Продовжується закриватись око у Джейсона Соси. Ель Каніто потрошку зупиняється. Точніше, зупиняє його український Хайтек. Поки що на джебі Ломаченко тримає Сосу. Підготував Соса атаку, бачимо, пробив тулуб в напрямку печінки Василя Ломаченка, але на захист, у захист прийшовся цей удар. Пританцьовуючи на ногах, виконує свою роботу прекрасно Василь Ломаченко. Довге прізвище Ломаченко. По складах вивчили американські вболівальники, і зараз це скандують разом з вболівальниками українськими, яких чимало на цій новій арені. 10 секунд до завершення п'ятого раунду. Бомбардування від Ломаченка, таке враження, вже завершено. Але ні, ще раз вибухає Василь Ломаченко. Знущання. Це знущання, мені здається. Ну і Василь Ломаченко задоволений. У нього сьогодні все виходить. Він в прекрасних кондиціях. Старі травми не бентежать. У мене єдине запитання. Від чого так розговорився Ель Каніто? Хоче наговоритися перед тим, що довго вже не поки побачиться. Поки є можливість, поки дають можливо слово. Пам'ятаємо, як Волтерс відмовився від продовження бою. Фактично сказав, все, я більше цього не хочу. Я пішов додому. От тут, мені здається, зараз от ми на порозі такої схожої ситуації. Ти звернув увагу, що з переліку тренер заговорив англійською мовою вже з Джейсоном Сосою. Ну, може, не може достукатись рідною? І сказав англійською мовою до Джейсона, що два варіанти. Або закінчуємо, або ти починаєш боксувати. Ну, я думаю, що закінчити можуть не куток Джейсона Соса, а раніше це може зробити хлопець з Аккерману. Все в руках Василя Ломаченка в даній ситуації. Суперник також. Тут корида у нас справжня і матадор Василь Ломаченко працює вже і на публіку. Відчуваючи, прочитав Джейсона Сосу, відкрита книга, тому є час для того, щоб поговорити із публікою, подякувати за те, що сьогодні прийшли, але все одно не слід забувати, що Джейсон Соса, як би не провів у ці 6 раундів, залишається небезпечним.
І проти Василя Ломаченка, на секундочку, сьогодні боксує регулярний чемпіон за версією WBA, людина, яка заволоділа цим титулом, перемігши Хав'єра Фортуну. Ну, от різниця в класі, мені здається, неозброєним оком помітна. Це майстер-клас, це не поєдинок за звання чемпіона світу. Майстер-клас від українського боксера. З наскоком тричі пробиває Василь Ломаченко. Все, що міг зробити Джейсон Соса, це підставити лоба і боднути Василя Ломаченка, на що має звертати увагу Джейсон Соса. Ну, а Василь продовжує вибивати вже таке враження музику в такт об Джейсона Сосу. Продовжує без відповіді фактично обстрілювати свого суперника Василь Ломаченко. Так, Василь Ломаченко у нас знаний фахівець з печінки, в принципі, з анатомії людини. Зараз і намагається намацати її о пуерториканця. Та й по голові б'є, ніби у бубон. І пуерториканець відчуває, але от відповісти знову ж таки нічого не може. Так, це екватор поєдинку, 12-раундового поєдинку. І, ну, і є велика вірогідність того, що тут ніяких 12 раундів не буде. Все закінчиться набагато раніше, коли захоче от цей хлопець з Білгород-Дністровського. Так, але все одно ані на секунду не зупиняється Василь Ломаченко, хоча і було загравання з публікою, чи я б навіть сказав відповідь на ось таке загравання до Джейсона Соси. Василь Ломаченко так просто собі дозволяти не буде. Він відчуває суперника, він знає, що з ним робити. І Джейсон Соса намагається триматися більше, аніж Ніколас Уолтерс, але лівим оком скоро не буде бачити правої руки Ломаченка. Знову іспанською. Безпорадним, виснаженим і зовсім безсилим перед Василем Ломаченком виглядає Соса. Ну і от Тореро Василь Ломаченко приборкує чергового опонента. Мовляв, давай, бий у повітря, воно все твоє. Або так дублює удари, які він бачить від Ель Каніто. Сьомий раунд. Поки що за планом Ніколаса Уолтерса йде Джейсон Соса. За планом Василя Ломаченка все відбувається і з Уолтерсом, і з Сосою. Тут, ну, взагалі це виглядає, чесно кажучи, як побуття немовляти. Але все одно тримається Джейсон Соса, немає нокдауну. За ці 7 скоро буде з половиною раундів. І ані на секунду не можна втрачати пильності Ломаченка, хоча так візуально, здається, розібрав повністю Ломаченка, ну і Соса тут вибачається. Тому що ось починає вкладатись в удари Джейсон Соса, тому що, ну, дійсно це, мабуть, єдиний шанс. Так, відчайдушні спроби зробити бодай щось в цьому поєдинку ми спостерігаємо від Джейсона Соси, 29-річного боксера з Камдена. Усміхається так навіть Василь Ломаченко. Щось готує, я так розумію, якийсь трюк. Поки що виключно боксерський. Продемонстрував швидкість Василь Ломаченко і наскільки швидко може наблизитись.
Продовжується знущання над Сосою. Таке враження, що хоче в нуль відбоксувати Василь Ломаченко, не дати шанса хтось взагалі торкнутися себе. Хоча такі удари від вуха до вуха, так їх називають, дійсно дуже правильно копіював його Василь Ломаченко. Знову провалює, знову розвертає суперника Василь. Фантастичні пересування, фантастична робота ніг і така дуже вивірена серія ударів від Василя Ломаченка, яка не закінчується, допоки сам Василь цього не захоче. Я уявляю, наскільки важко дихати пуерторіканцю. Вийде ось таке бомбардування, розвертає Василь Ломаченко суперника. Вризається Джейсон Соса, але ну, на 10 ударів Василя Ломаченка лише одна спроба. Не те, що удар від Ель Каніто. І вже ніхто не розмовляє, вже біжить тиснути руку. Демонструє Соса характер, більше поки що нічого. Восьмий раунд пішов. Треба накатувати повторні атаки, Вася. Менше пауз. Пробив, убрався, пробив, убрався, пробив, убрався. Ти понял? Руки на місці. Он себя вольготно чувствует, когда ты бьешь просто атаку, там где-то пробил одиночный. Он на этой паузе успевает сориентироваться, развернуться. Только ты начинаешь насыпать, он теряется. Невеличке почервоніння під оком правими Василя Ломаченка є. Зліва там дійсно там двічі, але не в цьому раунді влучив там Соса. І таке враження, що в окулярах вже Джейсон Соса. А Соса сам тут так, одне око у нього практично відсутнє. Так, може пропустити найцікавіше. Ну, от найцікавіше, напевно, скоро вже й розпочнеться. Восьмий раунд стартував в цьому чемпіонському, нагадаю, поєдинку. Василь Ломаченко захищає свій титул за версією WBO проти Джейсона Соси. Показує Василь, хто є справжнім чемпіоном світу. Власне, ну, мета Ломаченка, він не раз це зазначав, щоб чемпіон був один, і всі розуміли, хто це чемпіон. Так, ось не подобається. Чотири версії, так, дійсно, чемпіон може бути єдиний. Це те, про що думає Василь Ломаченко, про що каже в інтерв'ю. Це восьмий раунд і останнє. Вісім раундів було у Ломаченка майже два роки назад проти Рамула Квасіча. Ну, тоді було 10 раундів. Нокаут, точніше, був у 10-му. Ну, а Соса вже протримався більше, аніж Роман Мартінес та Ніколас Волтерс. Саме протримався, а не відбоксував. Так, не виглядає цей бій конкурентним, чесно кажучи. Жодної хитрості, жодного фінта немає від Соси. Так, Ломаченко показує, хочеш клінч? Ну, давай, будь ласка, побоксуємо в клінчі. Хочеш на дистанції? Ну, взагалі. Все пропонує виключно Ломаченко. Опускає руки Джейсон Соса. Так, жодної вигадки від нього немає. Зараз просто тримається Джейсон Соса. Падай, Ломаченко, Соса, так, падай! Шукає. Хоча б маленьких, щоб влучити. Один разочок влучити Василю буде достатньо. Але все одно десь на руку, десь на перчатку приймає Джейсон Соса і дуже низько опускає голову. Можна спробувати дістати апрекотом Ломаченка. Пробиває вже від душі Василь Ломаченко. З таким характерним рухом припускає рукавичку суперника і відкриває поки голову. Показував, що був удар у потилицю, двічі пропустив в обличчя. Ну так, не опускаємо голову, не буде ударів в потилицю. Так, і у цих розмінах ми бачимо ось лише бодання від Соси. Від Соси пишеться. Роздільно. Ну, весь у захопленні рефері. Враження. Але ну, тут насправді роботи у нього дуже і дуже важка робота, тому що з цією кількістю ударів. І от
як піти від цих ударів. Ну, це запитання не лише... Жорстко в тулу Василь Ломаченко пробив і, так би мовити, трошечки так передражнюючи свого візаві, схилився, показав, що боляче, мовляв, так, боляче. Ну так, на це запитання і жоден попередній суперник, так, а кожне прізвище було дуже важким перед поєдинком, ось як стримати або ту швидкість, або ту силу удару. Василя Ломаченка, ну, не може знайти відповідь і Джейсон Соса. Не просто зараз, напевно, і тренерам так мотивувати свого підопічного. І знову англійська, тому що тут вже йде натяк про те, що тренер буде змушений зупинити поєдинок. Познущався наприкінці раунду Василь Ломаченко над Джейсоном Сосою. Ну, він весь час це робить, але іноді взагалі дуже вишикано це виходить у Василя Ломаченка. А інколи це просто в деяких раундах, ти правильно сказав термін, домінування. Соса на початку цього раунду знову йде вперед, знову щось хоче показати, принаймні перед своїми вболівальниками трошечки реабілітуватися. Так, ну рахунок розгромний, так, на цей дев'ятий раунд? Безнадійний рахунок для Джейсона. І вже за запалом цього поєдинку, звичайно, можна казати про те, що Ломаченко хоче завершити цей поєдинок достроково, тому що вже і суперник протримався, так, і дев'ятий раунд вже. Так, на публіку попрацював, тепер можна і завершувати. Соса відомий своїм характером, своєю стійкістю. Поки що стійкість дійсно є, бачимо, наскільки... Вистачить цього хлопця, побачимо зараз теж, я думаю. Ломаченко притримав, так? Так, ледь не вискочив за межі рингу. Ну, от підсвідоме бажання таке у Джейсона Соси, воно є. Зробити крок туди, так? Так. І ось зверніть увагу на кут обстріл Василя Ломаченка. Ну, будь-який тут, я не знаю, проти закону фізики, геометрії. Так, дива телепортації Ломаченко демонструє. Думаю, так саме сприймає Соса українського боксера зараз, який то там, то тут з'являється і б'є звідусюди. Так, ну і цікаво буде, що будуть говорити інші чемпіони. Так, о, напів легкій вазі, чи хтось зможе сказати, так, і прийняти поєдинок Василя Ломаченка, я сумніваюся. Тому що вже є зацікавленість, ну, ця зацікавленість, звичайно, лише слова від чемпіона на категорію вище від Мігеля Гарсії. Так, Гарсія сказав, що готовий боксувати. Ну, взагалі, багато хто говорить. Багато хто готовий, так? Так, але щось поки що... Як справа доходить до безпосереднього бою, трошечки інша картина постає перед нами. Тримається, ну просто тримається. Ось Соса вже і не так легко, погойдуючись, тримаєтесь. Ну все це видно з цією атакою. Атакою відчаю, мабуть. Скільки розумію, рідні, так, Джейсон і Соса були на наших екранах. Мабуть, мама або дружина. Хоча, швидше за все, сподіваюся, мама. Все, Василь Ломаченко перебив, перебоксував Джейсона Соса. Джейсон Соса не буде виходити на наступний раунд. Дострокова перемога Василя Ломаченка. Закривається око о його суперника, він і так із двома очима погано бачив Василя Ломаченка, а тут ще й з одним оком. Василь Ломаченко робить це із Джейсоном Сосою. Роман Мартінес, Ніколас Волтерс, а тепер і Джейсон Соса.
Хто наступний, хочеться запитати. І дійсно немає рівних зараз Василю Ломаченку. Можна лише поспівчувати Джейсону. Соса робив, що міг, робив, що дозволяв йому, точніше, Василь Ломаченко. Небагато вдалося цьому пуерториканцю. Українець дійсно вкотре довів, що він найкращий, він чемпіон з великої літери. Вітаємо Василя Ломаченка. Так, є, підійшов. Дняху. Ти що завжди було у боксі? Да? Ось те, що є після боксу, коли тиснуть руки боксеру, щоб не говорили перед поєдинком. Але українці, до речі, не з тих, хто щось обіцяють наперед, так? А Василь Ломаченко одразу був вдячний цьому хлопцю, якому було дуже важко ці раунди. Він був вдячний за те, що той прийняв поєдинок, за те, що вийшов сьогодні. Тому що Василь Ломаченко вже зіткнувся з тим за ці 8-9 поєдинків, що ніхто не хоче боксувати. Це дуже рано для такої кількості поєдинків. Це дуже рано для такого темпу, який взяв Василь Ломаченко. Так, Соса дав Василю Ломаченкові продемонструвати свою велич. За що величезна подяка Сосі. Тому що все-таки без суперника, без сильного суперника, важко зрозуміти, наскільки насправді Василь Ломаченко вищий за класом, за рівнем, за всіх лідерів дивізіону, навіть трьох найближчих, можливо, навіть так, дивізіонів. Тож, Соса молодець, але Василь Ломаченко – це Василь Ломаченко. Дійсно, хай-тек. Невже наступний крок буде у вагу 61? Following the urging of the challenger's corner calls a halt to the bout. The winner by TKO victory and still the WBO still, так, ну а це означає ось це, що Василь Ломаченко про це розказував. Буду тримати зубами свій пояс, нікому не віддам. Василь Ломаченко технічним нокаутом о 9-му раунді зарахує цю перемогу. Всім здравствуйте. В першу чергу я хотів би поблагодарити всіх, хто підтримував, хто смотрел нас сьогодні. Ну и посвятить эту победу я хотел своему другу, которого убили как раз в этот день, в день боя, пару лет назад, Сергея Лащенко. Эту победу я посвящаю ему. Я всегда его помню, всегда будет в моем сердце. Я любил его и люблю его как друга, как брата. Привет его жене и его сыну. И, ну, теперь спасибо, конечно же, спасибо папе, тренеру, всему тренерскому составу, Андрею Борисовичу Колосу, психологу, который проделал большую работу, Сису, менеджеру, Расу, в общем, всем, кто были рядом со мной последние 2 месяца перед боем, готовились вместе со мной, прошли огонь и воду, медные трубы мы проходим сейчас вместе. Спасибо своей семье, которая ждет в Украине, всем украинцам, которые встали в 5 утра, смотрели, поддерживали. Что ж, я думаю, что теперь мы будем вас постоянно поднимать по воскресеньям в 5 утра в ближайшие 5-7 лет. Ну, я планирую, по крайней мере, так боксировать. Поэтому всем спасибо, мы вас любим. До встречи. Хотел бы передать привет самому, наверное, большому фанату. Это своей бабушке. Бабушка, привет. Она всегда смотрит по телевизору. Меня, я когда прихожу к ней, она всегда говорит: «Во, Василек, тебя показывали по телевизору». В общем, ну, это весело и приятно. Бабушка, привет, не переживай, со мной все хорошо.